Вітаю в ефірі студія. Репортер я Віталій Тхемі. Говоримо іноді в цій студії і про спортивні новини, про спортивні важливі події, тим більше коли е, на порядку денному. Обговорюємо чемпіона України чемпіона серед дітей, серед дітей, що народилися в 2007 році народження. Головний тренер команди морські вовки» 2007 Олег Моюк в нашій студії. Добрий вечір, пане Олеже. Добрий. розпочався нещодавно новий сезон. Сезон «21-22». Для одеської команди, для однієї з небагатьох одеських команд, не дивлячись на вік, яка є абсолютно непереможна, абсолютно сильнішою в хокеї. Розпочався сезон з перемог. Розкажіть, будь ласка, пане Олеже, як стартував новий чемпіонат України? Ну, як для нас, це було досить непогано. Ми перші мали ігри виїзні в Богу Славі грали проти місцевої команди. В принципі, в першій ігрі трошки відчувався, напевно, якийсь мандраж. Плюс зіграв фактор того, що в вересні місяці в нас не було як таких повноцінних тренувань, які би нам хотілося в Палаці спорту, тому що він не був залитий. І за весь вересень ми провели тільки один турнір в місті Вінниці, де зі... зустрілися з... з прямими конкурентами ч... по чемпіонату. Тому, напевно, десь так і перша ігра пройшла важко. Ну, і друга, можу сказати, що була легша. Але хлопці старалися зробили установку і в принципі отримали позитивний результат. Пам'ятаємо і знаємо добре всіх лідерів переможного чемпіонату 2021, повноцінного чемпіонату. Чи всі в стрию, чи всі продовжують свій шлях з морськими вовками? Чи всі ті, до яких ми встигли звикнути? Е, ні, троє хлопців нас четверо хлопців нас покинуло. Троє хлопців нас покинуло у зв'язку з переїздом за кордон. Тобто Улянов Бомазюк вирушили за Окан, грають зараз в американських лігах. І Стасюк на даний момент грає в чеській екстралізі по дітям. Це взагалі приємні новини, що ваші вихованці їдуть на підвищення. Взагалі, це ж не просто там подорож, це не просто там відрядження. Це крок вище по, по цій драбині кар'єрній? Для них, звичайно, звичайно. Ну, по-перше, хочеться відмітити, то, що для них це був нелегкий крок, тому що все-таки відправити дитину в 14 років за кордон. Причому досить далеко. Далек. Далекий шлях це було нелегке рішення, як і для батьків, напевно, так і для дітей. Але на даний момент вони поки справляються і, в принципі, показують середній. Ну, Я думаю, що до кінця сезону вони розіграються і будуть показувати набагато кращий рівень ігри. Чи підтримуєте зв'язок з Владиславом і Віталієм? І З Віталієм, і з Владиславом підтримуємо, і з Семеном також підтримуємо. Тобто, Вони на зв'язку, коли мають бажання, самі дзвонять. Можливо, десь, якщо є якісь питання. По іграм, то вони вже самі визвонють. Чи замінили ці гравців, одних з лідерів команди, ну такі ж за майстерністю кекісти? Приблизно. Звичайно. Н ну, кажуть, незамінимих немає. Ну, це Але, не досить не правдива інформація. Так, да, це можливо і так. Ні, насправді в нас зараз досить рівна команда. До нас приєдналися також троє хлопців, приєднався один захисник і два нападаючих. І я думаю, що зараз на першій ролі будуть брати на себе ініціативу якраз ті, е, ті спортсмени, ті діти, які десь могли чуть-чуть не дотягувати по рівню. А зараз їм приходиться на своїх плечах нести ношу цієї командної гри. В принципі, ми в цьому сезоні розраховуємо на то, скажімо так, ми заклали на то, що в нас з'являться нові лідери, і ми дуже розраховуємо, що вони все-таки зможуть себе проявити гідно. Конкуренти також підсилилися стежити за кадровою політикою команд, які складуть конкуренцію морським вовкам в цьому сезоні. Ну в нас в цьому сезоні із територіального розподілу, і плюс із за того, що ми не можемо грати домашні ігри в Одесі. Наша домашня арена тепер знаходиться в Вінниці. Цікаво. Ось ще буде питання з приводу цього. Так, так. ми тепер граємо, скажімо, в Київській групі. Знаємо, то що Крижинка також втратила своїх лідерів в них. Переїхали діти також в Фінляндію Сокіл. В принципі, майже нікого не втратив. Вони лишилися боєздатною, так як було. І Шершні, Галицькі Леви, в принципі, лишилися на тому ж рівні білий барс. А Зустрічалися на турнірі зараз з, з Дюшором Харківським. Дуже класно подобається, як зараз команда грає. Всі рівні, дуже видно хорошу роботу тренерського складу. Тобто, І, скажімо, ця команда буде. Один з самих-самих-самих таких сильних, як ми вважаємо, конкурентів в цьому сезоні. А, як так сталося, що одеська команда, команда, якою ну, є дійсно привід пишатися не на словах, а справою, вона це доводить, домашній сезон 21-22 буде грати не в Одесі. Чому так? Чи є якась відповідь а, з устовороного тренера, пане Олеже? Ну, це питання швидше не до мене, а до адміністрації е, катка. Все дуже просто. Немає захисного скла в палаці спорту. І це питання гостро стояло ще минулому році. Ми проводили деякі ігри домашні в Одесі, після чого ми отримали шквал негативу, зауваження, різні застереження з боку федерації та команд, які приїжджали. Проводили ігри в Херсоні як домашня арена. Були команди, які погоджувалися на те, щоб їхати в Одесу. Тобто в цьому сезоні. Нам федерація чітко дала роз'яснення, що ми не можемо грати в Одесі у зв'язку з тим, що немає захисного складу для того, щоб зменшити травматичність. Отже, є, ну припустимо, є документ, таке попередження від Федерації хокею. З цим листом можна підійти до когось там з влади, з провладних кіл Одеси, Одещини, відповідальних за розвиток спорту. <проб> і продемонструвати документ, сказати ну, понове, що це коїться, що команда чемпіон не може грати вдома. Чи були такі спроби, принаймні? Спроб не було. Це то, що... І насправді ніхто нікого не заставляє <схай> і грати вдома. Федерація мала механізм урегулювання цієї дії. Вона спочатку сказала, що не допустить взагалі каток до змагань, але потім вони поміняли своє рішення і допустили каток. І тому. Команда 2009 року, 10-го і 11-го, будуть приймати ігри в Одесі. А в нас, виходить, так скале субставине, що нам доходиться шукати притулку десь в інакшому місті. А ніхто не намагався допомогти в цій ситуації вирішити питання. Ну, можливо, там хтось там все, все ж таки звернення до когось ініціювати. Напевно, ми, можливо. Ну, напевно, ми нічого такого не робили. Ми чекали відповіді від адміністрації. Навіть якщо б зараз сталося так, що захисне скло би встановило, все одно би нам не дали можливості, тому що воно мало бути встановлено до початку змагань. Угу. Тобто, взагалі, така ситуація, що в сезоні 21-22 взагалі всі матчі домашні будуть в Вінниці. У так. Вінниці. Без вболівальників, тільки, в, яко... тільки в якості вболівальників будуть, і, і все. Він... Чи Вінниця вже стала таким другим дімом для, для домом. Е, ну, вони підготують афіші. Вони, в принципі, стараються популяризувати також хокей своєму регіоні. Плюс паралельно з тим, що ми будемо грати зараз на вихідних і грає чемпіонат України по восьмому року. Е, місцева команда приймає київський сокіл і також буде е, проходити турнір. У 2013 році наша одна наймолодша команда також вирушає туди. Ми будемо представляти, представлятися на турнірі з двох команд. Тому в них досить насичені, будуть хокейні вихідні. Таке питання: з якого року формується наймолодша збірна України? Е, офіційно з Ю-18. Ну, були спроби сформувати і Ю-16. І у 15, і у 14, але ну вони не увінчалися успіхом у зв'язку з тим, що політика, яку проводила, ну заради чого збирала Федерація ці збірні, вони, скажімо так, не зовсім були чесними. Ну чого, я ставлю таке питання, тому що ну, я бачив вже такий вік пограничний, як то кажуть, у. Команду, яку ви представляєте, це вже 14, наступного року, 15 років. Це вже такі погляди на національну збірну мають бути в такому віці. Ну, на наймолодші я маю на увазі. Ну, насправді ж це ще не є випускний рік. Це десь ближче до 16 років. воно буде не належати. Ну зараз великий плюс, що створили молодіжну лігу. Насправді не так багато туди війшло команд, як би хотілося, але, в принципі, вона запрацювала і, дай Бог, що вона розвивалася тільки. І там приймають участь гравці від 2002 по 2005 рік. Тобто образно в нас ще є як мінімум роки два для того, щоб зробити випуск. Ну, Будемо бачити, можливо, і на базі Одеси буде створена, на базі цього року буде створена молодіжна команда. Все буде залежати від того, як. Буде стояти питання по інфраструктурі, по розвитку, по наповненістю самої школи, тому що ми розуміємо, що їх треба буде звідкись брати, цих дітей, а запрошувати на умови, що вони будуть тренуватися в Одесі і грати десь, наприклад, в Херсоні, в Харкові чи в Вінниці це не самі приємні умови. А ми бачимо це покоління гравців, їм по 14 років. Якщо вони залишаються в команді, залишаються в грі, то. Тобто можемо зробити висновок, вони мають якісь плани на дорослий великий хокей. А, у зв'язку з цим питанням. Як аналізуєте, оцінюєте взагалі розвиток дорослого хокею? Останні роки ми бачимо, що були вибори президента Федерації хокею, бачимо, що дуже багато декларується. До речі, я непогано знаю людину, яка очолює федерацію, спілкувалася з ним правда щодо розвитку транспорту на Одещині, років 5-6 тому, але я. Так, обережно ради за пана Зубка, але зовсім не знаю його хокейні здібності. У вас, в хокейному середовищі, молоді тренери, гравці. Ви більш схильні до аналізу, до якихось прогнозів. Давайте зробимо такий невеличкий, знову таки обережний прогноз, розвиток хокею, ну вже більш дорослого. Чи є світло в кінці наприкінці тунелю? Є, є світло на кінці тунелю, тільки якщо в дорослий спорт прийдуть спонсори, меценати. Тобто люди, які будуть мати кошти для того, щоб розвивати цей вид спорту. Від федерації насправді я вважаю, що там не так багато вже залежить. Її задача це розвиток дитячого спорту, розвиток національних збіронь. Тобто вона має займатися. Цими питаннями. Дорослий чемпіонат, це все-таки має бути комерційна структура, яка має приносити кошти, яка має заробляти і має працювати на популяризацію спорту в країні. На даний момент дуже великим плюсом є то, що в нас Сокіл Київський попав в континентальну лігу. І то, що Донбас, от недавно от в середу, буквально вони грали з чемпіоном Австрії, їх, їм дали вайлдкарт в Чемпіонат е, Ліги чемпіонів. Дуже сильний турнір, як для України, і дуже класно, то, що останню ігру в заявці вже було 13 українських гравців. Що дуже, дуже позитивно сказується на, і не тільки на ігрі, но і на популяризації. І я вважаю, що все-таки після цього чемпіонат має почуть, почуть набирати обороти. Ще одне питання про дитячий хокей. Ну, коли ми говоримо про підтримку федерацією саме дитячого хокею, тобто не лише батьки повинні скидуватися, щоб придбати там нагороди, форму, виїзд і таке інше. Тобто, десь ще має бути підтримка такої там, федерації. Ну то тут, тут насправді тут палка двох кінців. Uh -huh. Важко сказати. Кожен трактує по-своєму, чи має займатися федерація, чи має займатися школа, чи там клуб приватний. Не можу вам сказати однозначно, чи має що вона має спонсорувати в дитячому спорті, тому що я поки за цей період часу, поки я грав і поки я треную, я поки не бачу, що вони мали би спонсорувати. Напевно, судівство і нагороди. Це саме логічна і одна з самих таких великих затрат, яка є, існує в дитячому спорті. Ну, по крайній мірі, наприклад, для команди в Одесі, яка не має свого суддівського корпусу. Це досить було, скажімо так, затратно викликати кожен раз суддів з Києва чи з інакшого регіону, для того, щоб їм провести там дві ігри за вихідні. Ну, і… Дос... Так, і коли ми я розпочав про дорослих хокей і знов повертаюся до е, взаємодії федерації з дорослими командами, е, говорити, що так, це комерція, це спонсори. Але я можливо не досить уважно вивчаю. Але за останні роки 15, окрім прізвища, ну при всі, при всьому різному відношенні до пана Колеснікова, я інших прізвищ не чую навколо українського хокею. Іноді здається, що дорослий хокей цікавий лише одній людині. Там і для неї все, і під неї все, але нічого не можемо заподіяти, тому що ну окрім е, Бориса Клеснікова, це нікому і не цікаво. Е, ніхто не готовий інвестувати. Ну так здається. Ну, на місце ви просто знаєте тільки про. Бориса Вікторовича тільки із за того, що він був такою досить великою фігурою. Так, як в політиці, в політиці так, я і по мав говорю. відношення до євро, але на місцях там також є свої люди. В Кременчузі це Сергій Мазур, який досить сильно насправді створив свій клуб і має досить велику підтримку як і в Кременчузі, так і в Полтавській області. Тобто зараз відродився Сокіл, недавно, який також взяли. Спонсори прийшли, взяли на поруки. Створилась нова команда в Харкові, де також, скажімо, приватний підприємець це все зробив. Є і приклади комунальних команд. Тобто, це є в нас Маріуполь, Краматорськ чи Херсон, Дніпро. Є різні форми вули... створення клубу. Все буде залежати від того, наскільки люди цього захочуть. Ми не можемо заставити в Житомирі чи в Сумах зробити хокейну команду. Професійно, тому що вони його ніколи не бачать. Має бути, все-таки має все, -таки, все -таки починатися з дитячого спорту. Згоден з вами, пане Олеже. Я е, дякую вам, е, бажаю успіхів вам, вашій команді, трен, тренерській вашій команді морські ВОВХІД-2007. Я буду все ж таки сподіватися, що коли ще ми побачимо команду в Одесі. Е, так, потрібно, щоб сталося диво. Е, е, ми, дорослі люди і в дива, все менш віримо. Але бажаю вам перемог і напевно, що на одеській вулиці буде свято. Ну, будемо все вірити, і побажаємо перемог морським овкам 2007 і успіхів вам окремо. Дякую. Залишається на телеканалі репортер. З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.